Наркотик лікуватиме. Нижня палата парламенту Франції ухвалила закон про медичну марихуану. Після підтримки Міністерства охорони здоров'я і Агенцію з питань ліків рішення ще має схвалити Сенат і підписати президент. Експеримент із застосуванням медичної коноплі розпочнеться вже з нового року. Дозвіл на використання препарату отримають понад 3000 осіб. В основному це будуть пацієнти, які страждають від невиліковних хвороб, епілепсії, спазматичного болю, судом, розсіяного склерозу та ускладнень через хіміотерапію.